Протягом 3 днів на головній площі міста Хуст проходив благодійний ярмарок «Вуликфест». Підприємці, волонтери, виробники крафтової продукції, а також творчі хустяни об'єдналися заради однієї спільної мети – зібрати кошти для поранених військовослужбовців. Було прийнято майже одноголосно рішення, що це свято потрібно провести день свята меда, вина, просто щоб люди приїхали із інших регіонів і наші хустяни нашої ОТГ, і щоб ми могли трошки пройтися, щось купити, щось поспілкуватися і трошки відійти від того негативу, який ми зараз отримуємо кожен день. Дасть Бог, вже на слідуючий рік, коли закінчиться війна, то ми зможемо ще більше, ще потужніше провести свято. Хочу щиро подякувати від усієї душі, від своєї команди, Збройним силам України за те, що вони нам дозволяють у цей нелегкий час провести це свято під мирним небом. Головною метою було зібрати кошти для закупівлі адаптативного одягу, якого надзвичайно потребують наші захисники. Наша мета амбітна і ціль велика. Ми повинні зібрати 450 тисяч гривень на відшиття адаптативного одягу для військових, які лежать у госпіталях, важкохворих, поранених, нерухомих. До нашого оголошення долучилися підприємці зі всієї України. У нас є благодійники, які прислали нам свої вироби ручної роботи різного роду з Запоріжжя, з Києва, з Чернігова, з Полтави. Тобто в нас підприємці з різних куточків України. Ярмарок зібрав близько 500 відвідувачів. Присутні мали змогу поласувати смачними закарпатськими стравами. Пан Іван готує біля жаровні. Розповідає, чим сьогодні пригощатиме гостей. На ярмарку ми представляємо шашлик, курячий, баранячий, індюка і свинина. Є колбаса домашня і рулька, бограч, риба, карп, скумбрія і форель. Ми на всі заходи, ми вже ходимо 20 років на ярмарки. Треба підтримати, ми не потрібно кого буде підтримати. Треба, не ж мусай. Вироби ручної роботи на заході представили і маленькі волонтери. Власноруч виготовили браслети, адже хочуть зробити свій вклад у підтримку захисників. Ми робили ці вироби, продаємо, відправляємо ЗСУ. Ми вже цим ділом займаємося ще з літа. І ми вирішили сюди прийти, щоб заробити день гроші і прати. Ну, браслети, колечки, такі ще штучки, да. Хустяни та гості міста з задоволенням прийшли на ярмарку та активно поповнюють скриньку для зборів. Від малого до великого своїми донатами наближають перемогу. Я тут кожен рік. Да. Дуже подобається. А що найбільше подобається? Так, ну, що, типу, музика та на ЗСУ, того, що думаю, щоб перемога була. Дуже подобається. Щастіше, щоб таке проводили, і війна буде чуть боком відходити. Нехай швидше буде перемога і повернення додому всім. В першу чергу ми повинні це робити, щоб закінчилося це, і щоб кожна родина відділа перемогу. Загалом на благодійній ярмарці «Вуликфест» вдалося зібрати понад 170 тисяч гривень.